Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фарма». Президент Зеленський, апелюючи до подій, які відбулися останніми днями навколо Ізраїлю, коли Іран масово атакував і ракетами, і дронами державу Ізраїль, а союзники Ізраїлю активно відбивали ці атаки. Отже, президент Зеленський провів цю аналогію і в своєму зверненні публічно заявив, що країни-члени НАТО мали би подібним чином реагувати і на атаки по Україні, яка є партнером НАТО, одним із найближчих партнерів НАТО, і зрештою Україна прагне стати кандидатом на вступ до Альянсу. І в цьому сенсі, як стверджує український президент, не потрібно активувати 5-ту статтю або якісь інші формуляри, методички, інші документи. Тут потрібно просто задіяти політичну волю. Як ми бачимо, власне, Ізраїль так само є партнером багатьох західних країн, Сполучених Штатів, зокрема, і так далі. І не потрібно було, власне кажучи, якогось особливого статусу для того, аби підняти авіацію в повітря і відбивати загрози, які Ізраїль переживав останніми днями в ході атаки з боку Ірану. Тобто відбивати ракети і дрони. Можемо послухати, як звучить позиція глави держави України, і після того побачимо і почуємо, якою є відповідь з боку наших американських друзів. Там теж вже відреагували на заяви Зеленського і на питання журналістів стосовно того, чи будуть США так само Україну захищати, як і Ізраїль. Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було і подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація 5-ї статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Слушні слова. Терор має всюди програвати повністю, а не десь більше, десь менше. Різниці не потрібно жодної робити між ситуаціями, які переживає Україна, які переживає Ізраїль. Тим паче, що Україна значно більше витримує, відбиває так само цих ворожих атак з боку Росії. І Росія задіє в тому числі іранські технології, як ми знаємо, шахеди, герані, як їх не назви, але це спільний, по суті, проект Ірану і Росії, або ж проект, який Росія перейняла в Ірану. І в цьому випадку бачимо дуже багато точок дотику, немає жодних гарантій, що в майбутньому, наприклад, Іран не буде використовувати російські технології, ракети ті самі для ударів по Ізраїлю. Адже, як ми бачимо, що самі іранські балістичні ракети себе проявили не дуже, скажімо так, їх вдалося майже всі позбивати Ізраїлю та його союзникам. І в цьому випадку президент Зеленський якраз наголошує на тому, звертає увагу, що спільні дії Ізраїлю, союзників Йорданії, Сполучених Штатів, інших держав дозволили фактично повністю відбити цю масовану атаку, де майже 300 або більше 300 повітряних цілей було у повітряному просторі Ізраїлю та сусідніх держав, націлених, які летіли буквально ці ракети і шахеди в бік невеличкої держави за площею, як одна українська область, скажімо так, але попри цю щільність атаки, їй вдалося майже всю фактично цю небезпеку знешкодити, відбити цю атаку. Отже, є реакція із Вашингтона, власне кажучи, вже із адміністрації президента Байдена стосовно таких слів президента Зеленського, і подібних питань з боку журналістів, які запитують, зокрема, у Джона Кірбі, якраз у координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, чому з Україною поводяться Сполучені Штати інакше, аніж з Ізраїлем. Кірбі каже, що це різні конфлікти, що, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Україна і Ізраїль – це дві великі
різниці, різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз і так далі. Тому Сполучені Штати, мовляв, не будуть втручатися в російську війну в Україні напряму, не збиватимуть повітряні цілі, так як вони це робили, наприклад, в Ізраїлі. Отже, відповідь була доволі таки прямою на питання журналістів. Можемо Джона Кірбі зараз почути, як він аргументує свою позицію. Дивіться, це різні конфлікти, різний повітряний простір, інша картина загроз. Президент чітко дав зрозуміти з початку війни в Україні, що не збирається брати участь у цьому конфлікті у бойовій ролі. І ми цього не зробили. Ми надаємо Україні інструменти, необхідні для захисту свого повітряного простору. Ми не можемо зробити це прямо зараз, тому що у нас немає додаткового фінансування на національну безпеку, яку вони так відчайдушно потребують. От бачимо, в кінці Кірбі, перепрошую за сленг, з'їхав, по суті, на тему неголосування Конгресом і республіканцями за національну безпеку, за підтримку оборонною для України. І, мовляв, у цьому проблема, що ми то готові надавати Україні все, що завгодно, боєприпаси для протиповітряної оборони, додаткові системи і так далі, але ж Конгрес не голосує. Бачите, ну, те, що Джо Байден там ленд-ліз раніше тріумфально підписував та інші заяви робив про те, що Росія точно програє, що Сполучені Штати не відступляться і так далі, це все вже трохи відсунуто в бік. Зараз політична повістка, що називається боротьба з Трампом, вона на першому плані. І отут, власне, звинувачення, хто винен в тому, що Україна не може всі ракети відбити дрони, зараз превалює, бачимо, і звучить на політичній арені, внутрішньополітичній в Сполучених Штатах. І Кірбі приблизно в такому ж дусі все це коментував, нагадавши, що Байден, мовляв, заявляв, що Сполучені Штати не планують брати участь у бойових діях в Україні. Байден робив такі заяви стосовно, власне, безпосереднього задіяння дійсно військ Сполучених Штатів, як на суходолі, тобто в наземних операціях, так само і, очевидно, в повітряних операціях, тобто авіація США не може напряму бути задіяна саме в бойових діях в Україні, навіть стосовно відбиття авіаційних, повітряних, різноманітних, ракетних і шахедних, скажімо так, загроз. Позиція Білого дому зрозуміла, хоча, звичайно, що є певні точки, скажімо так, подібні відношення Сполучених Штатів до Ізраїлю, до України у цих двох конфліктах, а саме заборона відповідати. Отже, відповідати на такі атаки. Бачимо, що Джо Байден попросив буквально прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху зараз не наносити негайного удару у відповідь по Ірану, оскільки це може вплинути, в тому числі на інфраструктуру Ірану, на видобуток нафти, на нафтовий ринок в світі, на ціни на нафту та бензин. І, відповідно, все це може позначитися і на передвиборчих рейтингах Байдена, саме коли ціни на бензин, на паливо підуть вгору на внутрішньоамериканському ринку, то від цього популярнішим чинний американський президент не стане. І це те, що об'єднує ці дві великі різниці, як каже Джон Кірбі про Україну і Ізраїль. Тобто тут можна відбивати дрони, ракети, Україні допомагати не можна, але забороняти можна і Ізраїлю, і Україні бити по своїх ворогах, по їхній території. Зокрема, ці прохання не бити по російських НПЗ на території Росії дійсно настирливо звучали з американського боку. Є вже й нові публікації на цю тему. Зокрема, з боку віце-президентки Камали Гарріс, про це Вашингтон Пост написали, але ми